кухарка принесла до хати цибулю, капусту, петрушку, томаты, бульбу, салату, бурак и горох. Горох. Ох, принесла кухарка, а у кошику сварка. Кто з них зробніше, мацніше, смачніше і розумніше? Розумніше? Цибуля. Капуста. Петрушка. Томати. Бульба. Салат. Бурак. Горох. Накричалися аж страх, а кухарка їх на стол покришила, перемила. Цибулю, капусту, петрушку, томати, бульбу, салату, бурак і горох і в котел. В котел.